є київські на відкритті виставки «Раритети козацької доби». До нас прибули два унікальні раритета. Це булава Івана Мазепи, яка потім належала Пилипу Орлику за переказами. І ще один унікальний документ, який вперше покинув межі Швеції, це Конституція Пилипа Орлика 1710 року. Коли я вперше почув від президента ідею, що треба привести Конституцію, я не повірив, що нам вдасться це зробити. Тому що 311 років Конституція Пилипа Орлика не виїжджала з території Швеції. Мінімум 13 років тривали переговори з Швецією про те, щоб саме оригінал Конституції потрапив до України. Ми пам'ятаємо візит королівської родини у 2008 році. Вже тоді хотіли, щоб був оригінал Конституції в Україні, але тоді приїхала лише копія. This document returns from exile to Ukraine to finally celebrate the fulfillment of its original promise. Full Ukrainian statehood in the community of European democracies. Конституція Пилипа Орлика народжена після поразки у битві під Полтавою, і вона містить у собі ті важливі демократичні засади, які підтверджуються українською державністю в європейській демократичній спільноті. Конституція Пилипа Орлика, яка представлена в експозиції, вона відкрита на першій, другій і третій статтях. Перша стаття проголошувала необхідність відновлення єдності з Константинопольським патріархатом. Друга стаття – про недоторканність кордонів України. Третя стаття – про відновлення союзу із Кримським ханством. Тобто всі ці питання, вони актуальні. Гетьманська булава, яка зберігається в місті Лінчопінг, яка, очевидно, належала гетьману Івану Мазепі, а потім Пилипу Орлику. Гетьманські універсали, які регулювали абсолютно всі сфери життя тогочасного суспільства. Їх на сьогодні можна порівняти, провести аналогію з нормативно-правовими актами уряду та президента України. Нарешті актуальний клейнот гетьмана Івана Мазеп, який також має назву «Знак гідності голови української держави».